Всім привіт! 23 квітня, розвідка нових місць. Сьогодні в планах половити карасика на вудочку з боковим ківком і на поплавок. Прикормив два місця. Перше тут, біля коряги, і інше там. По прикормці в мене перловка з горохом, з часником. Вудка в мене сьогодні нова, 7-метровка для бокового ківка. З тестом 14-40 грам, якщо не помиляюсь. 7-метровка. Купував на промі. Посилання залишу в описі. Кому цікаво, також. Це перший карасик. Камера шкода не засняла, я саме на поплавку фокусував. Підійшов на кашку. Ух, вудка склалась. Саме ідеальний варіант жарового карася. На черв'яка. Тепер і замочимо садок. Сразу покльовка на поплавочну. Подивись, що робиться. Карась підійшов на кашу. Годинку майже. Ну 40 хвилин пройшло, як закормився. Клас. Карась саме такий, як я люблю. Не більше, не менше. А заглотив. Просто капець. Іди в норку. Ось ще один карасик. Сюди. Такий віркий. Такий гарнюня. На боковий. На поплавок теж щось там прокльовувало, але не хотіло брати. Опустив мормишку і є. Все-таки боковий кивок рулить. Ах, йоханий бабай. Зійшов. Але все-таки мормишкою нащупав того карася. Але зійшов. Та блін. У мене опять зацеп. Коротше, думав зацеп. А карась завів під корягу. А я собі... Да, буває. А він тихенько клюнув і завів туди аж ті гіляки. Я вже давай поплавок виривати з гонтям. А він випливає. Боковий кивок спер так на ту корягу. І щось вроді клює вже. Щось дергало. Так, поплавочку я закину з правої сторони, де я прикормлював, там де карасик нам в корягу заліз. А боковий кивок у мене буде з лівої сторони. От я його так спер на пеньок. Так. Ось так. Так, що я можу сказати за цей ставок? Це не платник і це не орендований. Тобто водойма відкритого типу. Але місцеві мене просили не говорити, де це і що це. Тут є величезні коропи, величезні товстолоби і амури. Тобто величезні це більше 20 кг. Щука велика є. Щука, кажуть, теж більше 10 є. 3-5 попадається. Мілкої щуки немає. Ну, карась ви бачили, який тут. Хто у нас там клюнув? Ох, який карасик взяв. Та як це він так клюнув? Іди сюди. Оба. Ох, тебе хтось погриз. Щука, мабуть. Ну, сітки тут не ставлять. Тут місцеві за цим пильнують, щоб браконьєрів не було. Переставив на поплавочну ось такий малесенький гачок. То поплавочка зовсім практично мовчала. Зацепи просто тут капець. Щоб ви розуміли, на поплавочну удочку я вже пачку повністю гачків використав. А на мормишку, ну це вже четверта обірвана мормишка. А на поплавочку то вже за десяток перевалило. Щось я не припоминаю, що в мене така рибалка була. Більшість часу тратиш на перев'язування. Понятно, що тут так не так багато людей ловить. До речі, як зробити такий боковий кивок, є відео на каналі. Посилання залишу в описі, кому цікаво. Так, прив'язуємо мормишку і вперед. Дивіться, он що суне чорне. Дощ. А чому прикол, що тут сховатися нема де. Тут позаду мене ліс. Хоча синоптик не передавав на сьогодні доща. Завтрашнього дня знову заливати буде. Вже скільки, півтора місяця заливає. На рибалку практично не вийти. Якщо клюне різко і буде щось велика риба, то вудочку максимально доверху держи і давай її грати, поняла? Тихо, це тебе коропань. Підсікай, підсікай. Є? Є? Ой, там щось був. Короб, Аня, був. Я ж казав, що то короб. Там дуже пульки воно сплили. А чому ми плюнули? Живе, так? Капець, мене поплавок зламався. Коротше, представте, сидів я собі, спокійно ловив рибу. І тут приїхала жінка з доці. Забрали в мене вудки. Доці клюнув короб, поламали поплавка. Вон вершинка ламається, валяється. Зараз буду якось скреплювати. А Юля опять зачепила мормишку, на неї карась клював. Ну якось так. Вон дощик надвигається. Так, зараз, Анюта, я спочатку обірву тут мормишку, потім до твого поплавка доберусь. Що ж вона зробила? Три кульбабки вместе соєдинили. Реально. Ого. Ого. Нашло. Такого, що я не бачив. Вони прямо тут, бачиш, таку троє. Угу. Класно. Я теж це не бачила. Дощ так і не перестає, вже майже годину йде, навіть дужче пускається. Я камери понакривав, неможливо знімати. Та й карась щось перестав брати. Подивимося, що сьогодні вдалося спіймати. Ну, з десяток карасиків буде. Для початку, для відкриття карасевого сезону, такі є зачетні, гарні карасики, вважаю нормально. Якщо відео сподобалось, підтримайте вподобайкою і підпискою на канал. Дякую за перегляд. От той дощ. Ну нічого, і так нормально.